Вітаю в ефірі «Відкритий». Ми продовжимо говорити на суспільно значущі теми. Через війну мільйони людей стали переселенцями та вимушено залишили свої домівки. Знайшли вони прихисток і на Дніпропетровщині. Найбільше прийняли Дніпро та Кривий Ріг. Як допомогти цим людям адаптуватись на новому місці? Про це у проєкті «Всі свої». Як тільки почалися обстріли, Лисичанськ сильно Росія прямо обстрілювала, і ми в погрібі сиділи. В підвалі просиділи 45 днів. Ні світла, ні газу, ні води. Вирішили виїхати. Приїхали сюди. Нас хорошо прийняли. Будівля була офісом будівельної компанії, офісна мебель. Дуже стало, нам прийшлося дуже в нагоді, тому що у нас при створенні вже хоч щось було. Ми не з нуля починали. Так трошки там підбілили, ну як піде. Вам вже спокійствие. Дружніше стало. От коли, ну як би сказати, коли прийшла біда, то більш згуртувалося. Сотні тисяч жителів країни втратили житло. Воно або залишилось на окупованій території, або зруйновано внаслідок бойових дій. Це спонукає українців шукати нову домівку. Однак не всі можуть собі дозволити його винаймати, а придбати і поготів. Тож, як допомогти переселенцям із житлом та хто допомагає вирішувати квартирне питання – про це наступні півгодини. І сьогодні у нас у студії Світлана Кунченко, переселенка з Лисичанська. Олександр Щербина, віце-директор благодійної організації «Українська студентська ліга». Та Ірина Юрчишина, волонтерка, координаторка перехистків Дніпра. Вітаємо. Доброго дня. Добрий день. Тож, де і як живуть люди, яких прихистила Дніпропетровщина, дивимося у сюжеті. Діляться власним житлом. У Личківській громаді на Дніпропетровщині місцеві за так надали переселенцям півсотні будинків. Рішили, що лучшого шукати, як ми родичів у нас немає таких, щоб можна було до когось. Ну, рішили тут. Тетяна разом з чоловіком, донькою та онуками оселилася в селі Бузівка, а пані Ірина з Луганщини – в Ковпаківці. Житло хоч і стареньке, але це краще, ніж під обстрілами. Так трошки там підбілили, ну як так, якщо нам що люди дали там, то щось там. Ну, так що ми тут самі що підбілили, трошки підмили, ну піде. Головне вже спокійствие. Місцеві говорять, для нових мешканців нічого не шкода. Дід мій жив тут, дідовина хата, в спадщині досталась. Ну і так, села пуста, люди приїхали. Так склалося, що треба було допомогти людям. Дружніше стало. От коли, ну як би сказати, коли прийшла біда, то більш згуртувалося. Від початку Великої війни до Личківської громади евакуювалися понад 300 переселенців. В цій кімнаті проживають перші наші гості нашого шелтеру – Світлана Степановна, Сергій Олександрович. Вони самі перші заїхали до нас. Родина мешкає в Синельниківському шелтері. Це тепер їхній дім. Рідна господа залишилася в окупованому Лисичанську на Луганщині. Звідти подружжя евакуювалася в березні 2022-го. Як тільки почалися обстріли, такі зразу, що то кінець лютого, початок березня, Лисичанськ сильно Росія прямо обстрілювала, і ми в погрібі сиділи. Дуже важко було морально, знаєте, із-за того, що ніхто не збирався ж кидати свою домівку. Наполягали на евакуації діти, крапку в рішенні поставив собака Мухтар. Просто не вийшов вранці, ми його одв'язали, ми його з собою до підвала, він ні в какую. І після одного з обстрілів ми побачили, що він просто в нього розрив серця був. Він не витримав цих, знаєте, дрожання землі і оцих поряд розривів. Пані Людмила теж з Лисичанська, знайшла прихисток у Синельниковому. Тужить за рідним домом. Каже, він вцілів, але зіяє вибитими шибками. Та повернеться, коли над Лисичанськом майорітиме український прапор. В підвалі просиділи 45 днів. Ні світла, ні газу, ні води, нічого.
А потім 45 днів, як вже немає тубила, давлення піднялося, вирішили виїхати. Приїхали сюди, нас хорошо прийняли. Шелтер у Синельниковому створили, коли з гарячих регіонів потягнулися переповнені евакопотяги. Стала у пригоді офісна будівля. Це будівля, офіс була офісом будівельної компанії. Будівельна компанія хоч знаходилася в Синельниках, але працювала в місті Маріуполь і в місті Авдіївка на об'єктах металургії. І тому так, ну, дуже основні засоби підприємства залишилися на окупованій території та в зоні бойових дій, а тут, власне, залишився сам офіс. Облаштувати його допомагали волонтери, благодійники та місцеві мешканці. Згодом переобладнали загальні кімнати, тепер у кожної родини своя, індивідуальна. Це наша кухня. Доброго дня. Де люди мають змогу готувати їжу, є холодильники, є машинки пральні, ну і газова плита, все у нас тут є, і вода, і бойлери. Це все зроблено для того, щоб людям було комфортно. Наразі в шелтері півсотні переселенців. За час Великої війни він прихистив більш ніж 200 людей. Пані Світлано, ваш будинок, ваше життя, так можна сказати, залишилось там, на окупованій території. Чи є якийсь зв'язок з тими, хто там залишився, чи вцілів ваш будинок? Знаєте, зараз зв'язку немає. Окупаційна влада в Лисичанську робить все, щоб відтіля інформації, а там же ж тільки негативна інформація, щоб вона не просочувала сюди. Тому сказати 100% будинок вцілів, не вцілів, я не можу, тому що всі сусіди з вулиці з нашої виїхали, деякі повернулися і подивилися, що там немає світла, немає води, газ там якийсь дають, не дають, щось незрозуміле, тому люди повернулися назад в Україну. Тому сказати, що будинок цілий, ну ви знаєте, навіть якщо він вцілів, ще будинок, то поки там не буде України, ми туди не повернемося. В який момент вирішили виїжджати? Завжди складно лишати домівку, все життя там прожив. Важко, знаєте, із-за чого було виїжджати, тому що, ну, нажили ж, все ж, вже вийшли на пенсію, думали, ну все, тепер можна жити, все є. Дітей вивчили, діти працюють, все добре було. Де та Росія взялася? Це було вже кінець березня 22-го року. І чоловік каже, все, ми їдемо. Ну і все, ми вирішили поїхати. Ви зважились? Ми поїхали, а діти нас зустріли. Ну, знаєте, як ми їхали, ми думали, та ми ненадовго. Ми ненадовго, ми там... Повернемося через місяць, через два, через три. Ми повернемося. Ну, ми повернемося. Все одно. Звісно, повернемо. Після перемоги ми обов'язково всі повернемося. Всі повернемося, так. Ви зараз проживаєте в шелтері. Чи можна його назвати зараз другим домом для вас? Ви знаєте, скільки ми вже прожили, а ми перші були ті, хто чекали, поки хоч чуть-чуть облаштують цей офіс. Це ж не житловий будинок, це офіс, двоповерховий офіс з великими офісними приміщеннями. І те, що робили волонтери, ну, я була, мабуть, в шоці, я просто це спостерігала. Я казала їм, ну, давайте я допоможу, чи штори повіз, тому що треба ж було світомаскування, ж там все зразу. Юрій Юрійович і наші там ті місцеві всі молоді дівчатка-волонтери, я їх імена не всіх позапам'ятала. Вони нам, що вам треба? Вони нам все. То, що ми виїхали з чоловіком з двома сумками. Ну, ми ж повернемося. Що ж, ми ж не заберемо з собою все, що наше. Ми повернемося. І не брали там ні літнього одягу якогось. Ну, ми ж весною ще повернемося. Ну, а получилося так, що нам зразу все. Ось вам ложка, ось вам миска, ось вам піч та печка, що це де можна готувати. І, знаєте, трошечки я стала якось розслаблятися.
Про ситуацію у прихистках Дніпра можемо дізнатися з перших вуст. Ірино, розкажіть про свій досвід розселення переселенців. Ми знаємо, що ви цим займаєтеся з першого дня війни повномасштабної. Так, на початку березня ми зрозуміли в координаційному штабі волонтерів Дніпра, що буде проблема з тим, ну, з розміщенням людей, які будуть виїжджати з окупованих територій, з територій, де обстріли постійні. Їхати у потязі евакопоїздами і приїжджати до Дніпра. Того у нас з'явилося дуже багато прихистків по місту. На початку їх було 65. Це були прихистки благодійних організацій, просто підприємців, громадських організацій, просто небайдужих волонтерів, які, у яких була можливість облаштувати приміщення і пустити туди людей. Були дні, коли у нас була гаряча лінія, людина телефонувала просто на гарячу лінію, коли виїжджала, і ми підбирали для неї найбільш логічний варіант розміщення, враховуючи і вік, і там наявність дітей, собак, котів, інклюзивність і тому подібне. Того були дні, коли гаряча лінія, волонтери, 18 волонтерів, кожен опрацьовував десь, ну, по 20 дзвінків таких. Того було складно, але ми знали, що ми робимо для людей. Були дні, коли в Дніпрі взагалі повністю були переповнені всі прихистки. І прихистки, і готелі, і неможливо було знайти квартиру навіть на, там, на добу. Але ми розуміли, що це треба робити, тому що люди їхали, хоча Дніпро був в той момент транзитним містом, і мало людей залишалося у місті, але все одно їм потрібно було час для того, щоб прийняти душ, поїсти, поспати. Люди знаходилися, як пані Світлана сказала, в стані отакому. Ну, тобто це просто був такий комок нервів, коли ти, ну, і маріупольці дуже багато пили воду. Ми просто так от везли у шелтера воду, бо люди просто не могли напитися через стрес великий. Того було складно, але, ну, Дніпро впорався. Бо ми були всі разом, всі один одного виручали і допомагали один одному, того і вистояли. Це дуже приємно насправді усвідомлювати, бо ти тоді бачиш, хто чого вартий, і дніпряни варті багато, я вам хочу сказати. Ірино, також цікаво дізнатися, яка ситуація взагалі у прихистках станом на сьогодні і на яких умовах там проживають проселенці? Ситуація різна в різних прихистках. У нас змінилися вихідні умови, скажімо так. Того по-різному, кожен прихисток по-різному підходить, враховуючи, що це все приватні ініціативи і людям, і організаціям, і якщо це навіть волонтерська якась історія, то потрібно знаходити кошти, в першу чергу, на покриття комунальних витрат, тому що дуже складно з комунальними платежами, дуже складно. Частіше за все прихистки в Дніпрі, приватні, які лишилися, тобто у нас було їх 65, як я казала, на десь станом на березень 22-го року, станом на березень 23-го року їх, ну, приблизно десь 25, може навіть менше. Так, тому що не вистачає ресурсу. Тобто у 22-му році люди просто пускали до себе людей навіть в квартири, ну, бо треба було допомагати. І це були умови: просто приїжджайте, ми все влаштуємо, ми допоможемо. Зараз всі розуміють, що потрібно сплачувати за комунальні послуги, потрібно щось там робити в самій будівлі. Того багато прихистків почали просто розбивати комунальні платежі на переселенців, які живуть у прихистку. Є організації благодійні, в яких не сплачують абсолютно нічого, бо в них достатньо донорів для того, щоб Це покрити, так. Але справа в тому, що багато донорів також, вони не покривають взагалі витрату на оренду житла і на комунальні витрати.
Тобто, то в нас організації опинилися останні, коли, в принципі, у них все є для того, щоб допомагати людям. Їм не вистачає лише покриття комунальних витрат або оренди приміщення безпосередньо. Але вони не можуть знайти фінансування. Тобто це фінансування може бути чисто якимось приватним від підприємців або просто благодійників, а не від системних фондів, як ООН, МОМ і, ну, і інші організації міжнародні, які надають зараз кошти. Ми зараз створили спілку прихистків, туди входять 18 прихистків міста нашого. Це прихистки, які з першого дня повномасштабного вторгнення допомагають людям, вони працюють. Більшість прихистків між собою об'єднані. І ми виходимо на системних міжнародних донорів, робимо запити і гуманітарної допомоги, і якогось там меблів, облаштування, забезпечення гігієною, хімією для обслуговування, ну, для догляду, вибачте, для догляду за приміщенням безпосередньо. От. І, в принципі, багато є хороших ініціатив, які розповсюджуються зараз на прихистки, саме завдяки тому, що ми так от об'єдналися, всі між собою спілкуємося, знаємо, в кого яка ситуація, і якщо там підвертається якась історія, яка може допомогти іншому прихистку, то обов'язково про це повідомляється. То умови різні, але волонтери стараються, і наші благодійні організації міста теж дуже, дуже сильно стараються для того, щоб у людей, які живуть у них, було все добре, щоб в них були всі можливості, і вони були всім забезпечені. Ще одна можливість для переселенців – це смарт-квартири. Їх у Дніпрі облаштовують в одному з гуртожитків у Виші. І там вже мешкають кілька родин переселенців. Олександре, розкажіть, що це взагалі таке смарт-квартира, скільки людей там мешкають, і головне, чи треба їм щось сплачувати? Благодійна організація «Українська студентська ліга» разом з Центром прикладної освіти «Логос» влаштували смарт-квартири. Смарт-квартири – це на базі гуртожитку, зроблені квартири такі смарт. Це 17 кімнат, 10 санвузлів, 2 кухні, прачечні кімнати, 2 зони відпочинку та зони, де можна обідати та вечеряти і все інше. І можна працювати на цих зонах ще. Ми зробили цей гуртожиток для того, щоб люди змогли самі вже своїми сім'ями облаштовувати кімнати, робити свої сімейні традиції та були самі, і не було таких проблем, як там в спільних кімнатах, коли ми поселяли людей спершу, щоб вони там не було тісно, не було якось проблем, скажімо це так. За комунальні послуги люди не сплачують. Вони сплачують лише за комунальні послуги, якими вони користуються. Олександре, а це тимчасове житло, чи люди можуть його взяти у власність? Ні, люди не можуть взяти його у власність. Вони можуть взяти його в оренду та проживати там довготривалий час. Світлана, як вам от така ініціатива? Чи зголосилися б ви поселитися у такій квартирі? Ну, якщо це буде якась окрема квартира, де б ми з чоловіком проживали, я б вітала б це. От зараз ми мешкаємо в гуртожитку, це шелтер, це ж гуртожиток. У нас спільна кухня, санузел спільний. Кімната окрема. Хочеться, знаєте, інколи так усамітнитися, інколи люди всі вже надоїли, одні ті ж обличчя, ти ж розумієш, вже більше року живеш з одними, ну там міняються люди у нас, на все одно більш. Ну, мені цікава така сама форма, тому що ми розуміємо, що треба якось облаштовувати своє життя далі. Олександре, а що спонукало вас взятись за цей проєкт? Хто допомагав втілювати це в життя? Можливо, якісь спонсори були? Ремонт, можливо, довелось також робити? Коли люди приїжджали на вокзал, і нам питали, там, де в нас жити, ми допомагали, знаходили житло, ми самі облаштовували шелтери разом з Центром прикладної освіти «Логос». На їх базі ми зробили шелтери, які ми поселяли людей. І коли ми побачили, що люди в великій офісному приміщенні проживають і заважають один одному, у нас
прийшла ідея того, щоб зробити цей гуртожиток. Так, нам допомагала ізраїльська IT-компанія, це Fiverr, та українські інші партнери для облаштування. Ми зробили в цьому гуртожитку все, що можна. Від стін, від електрики, до нових меблів, до нових сантехніки, постіль, подушки, все нове і все для того, щоб люди комфортно себе почували в цьому гуртожитку. В Україні також працює програма тимчасового житла для переселенців. Як стати її учасником, дивимося далі. Ця програма є новою, вона була запроваджена ще десь в 2017 році і передбачала виділення певної окремої програми для ВПО, житлових приміщень, для того, щоб їх туди розміщувати на певний проміжок часу. Безпосередньо там договір обладається строком до року з можливістю подальшого його продовження. Ну і відповідно треба розуміти, що в нинішніх умовах розглядати це питання треба там не на рік, а до моменту закінчення обставин, які спричинили це масове переселення, типу повномасштабна війна. В принципі, включено може бути туди будь-які житлові приміщення, які підпадають під санітарні норми, є введеними в експлуатацію, є житловий метр, з нормою не менше ніж 6 квадратних метрів житла на одну людину. Для утримання необхідно звертатися до повноважного органу, це сільські, селищні, міські ради, в деяких випадках це Держмолоджитло, Державний фонд сприяння молодіжного будівництва, бо у неї зараз є право, а також на придбання житлового фонду для тимчасового призначення. А в принципі, подається стандартний перелік документів, це заяв, документи, що підтверджують родинні зв'язки між особами, що звертаються, якщо вони звертаються однією сім'єю, ідентифікаційний код або реєстраційний номер облікової картки платника податків, то відповідно приміщення особи саме собою. Та документи, що підтверджують право на переважне право на застелення, або додаткові, скажімо так, пільгові підстави для застелення. Які документи необхідно оформлювати при заселенні для того, щоб розуміти, що ви перебуваєте там на законних підставах, і щоб у вас не виникло проблем там з тим, щоб підтвердити право на проживання. А при заселенні це два документи: ордер на заселення. Після того, як ви його отримаєте, подається договір про надання договору. А саме їх діяльність підтверджує ваше право на проживання в даному житловому приміщенні. І є певні проміжки часу, протягом яких треба зселитися. Тобто після отримання ордеру необхідно зселитися там за загальне правило протягом 30 днів, якщо у вас не виникнуть якісь непередбачувані обставини. Для людини важливо мати не тимчасове житло, а постійне, і жити не всім гуртом, а мати власний кут. Ірино, чи є можливість облаштування довготривалого житла для переселенців? Так, ми почали працювати над програмою довготривалого, але тимчасового все одно житла, тому що це фактично соціальне житло, яке можуть використовувати переселенці для того, щоб більш тривалий час мати для себе якийсь куточок. Ми зараз працюємо над двома центрами довготривалого тимчасового розміщення. Один у Дніпрі знаходиться, там він розрахований десь на 40 осіб. Перший поверх там повністю інклюзивний для людей з інвалідністю. І другий центр у Кропивницькому. Він зараз в стані ремонту. Олександре, які у вас подальші плани? Можливо, плануєте розширювати квадратні метри цих смарт-квартир? У нас по плану зараз вже будується другий поверх. І ми розраховані на те, щоб як можна швидше їх зробити, для того, щоб внутрішні приміщення особи вже могли комфортно жити. Ми знаємо дуже багато прикладів і багато історій того, як люди шукали житло на місці. Пані Світлано, як ви вважаєте, яке житло серед переселенців, на вашу думку, буде більш затребуваним? Постійне, орендне, шелтери чи смарт-квартири, можливо? Ну, я думаю, що постійне для нас, для переселенців, можливо, якомусь відсотку і потрібно. Можливо, молоді не поїде або нікуди просто їхати. Тут знайдуть роботу і тут залишаться десь.
Ну, можливо, оренда. Це те, що, ну, я так думаю, ну, наша родина, наприклад, можливо, орендували житло. Ну, все одно ж ми ж хочемо повернутися. Тому нам, як все, на постійне і не хочеться. Ну, а там як складеться далі, будемо дивитися. В Україні можна взяти пільгові кредити на житло від держави. Є оселя. Що це за кредит і як його оформити, дивимося далі. Є оселя – це державна програма, яка дозволяє людям отримати пільгове відшкодування відсоткової ставки комерційних банків на отримання житла. От. Згідно постанови, що діє на сьогодні, да, то там надається Укржилбуд підприємство, да, то є декілька визначених категорій громадян, які можуть отримати пільгову кредитну ставку по цьому кредиту, по цій програмі. Да. Це військовослужбовці, це працівники медичних закладів, це працівники педагогічного составу вишів, да, це ветерани війни. Чотири категорії, да. Всі інші не мають можливості отримати компенсацію. Да. Таким чином, якби відсоткова ставка по цій програмі – це 7% річних. Да. Бо ці чотири категорії громадян вони можуть претендувати на компенсацію цієї відсоткової ставки до рівня 3%. Таким чином 4% компенсує держава, да, на розрахунковий рахунок, а всі інші просто отримують житло по її 7% річних. Да. Це загальна державна програма, вона схожа на ті програми, що були до цього, да, від молоді житло та іншого. Да. І коли людина може отримати на 240 місяців, це на 20 років, да, кредит, да, який буде виплачувати рівними частинами. Да, таким чином людина обирає собі житло, подає заявку через застосунок «Дія» на сьогодні на порталі. «Дія» вже не приймає сьогодні заявки, вони подаються через ваш мобільний телефон, через застосунок «Дія». Да. Там можна подати, отримати розрахунок, чи можете ви претендувати на участь цієї програми, і по якій самі попадаєте ви під категорію тих, чи визначено, чи не попадаєте, і підете по загальній програмі. Да, і після цього ви можете обрати для себе житло. Там є деякі вимог згідно чинного законодавства. Да, це якщо одна осібна людина, то це там 52 квадрата, плюс 21 квадрат за кожну людину в сім'ї. Таким чином, якщо ви там, наприклад, разом з чоловіком, да, або з дружиною, у вас двоє, да, то ви можете претендувати на кредит на площу розміром 73 квадрата в цілому. Давайте одразу цю програму і спробуємо. Ви, Світлано, як вчителька за фахом, підпадаєте під категорію тих осіб, які мають право на першочергове оформлення у першій черзі цієї пільгової іпотеки. В ваших умовах, скажімо так, у Дніпрі, як в обласному центрі, встановлено урядом коефіцієнт 2 до вартості житла. При цьому це повинна бути площа 52,5 квадрати. Це розрахунок, якщо на одну особу, якщо більше людей, додаються додаткові квадратні метри. Скажіть, чи пробували ви, можливо, подаватися на таку програму? Ні, ми не пробували подаватися. По-перше, дохід нашої сім'ї з чоловіком не дозволить взяти таку іпотеку. Ну, ви ж розумієте, незважаючи на те, що я працюю, ну, я пенсіонер, і в мене півставки вчителя, тому у нас дохід родини невеликий. Так що ми не зможемо взяти таку іпотеку. А як ви вважаєте, чи дієві такі іпотечні програми? Я вважаю так, тому що люди деякі, ну, не можуть повернутися додому, тому що там окуповані території, да, і треба розвивати своє життя там для дітей. Пані Ірино, є що додати? Та є. Як опція, це звичайно корисно. І я знаю багатьох переселенців, які готові розпочинати нове життя, брати, купувати своє житло в інших містах України. Але здебільшого ми виїжджали кілька разів у Херсонську область, і по Херсонській області бачимо, що в якому б стані не знаходився будинок, люди повертаються до своїх домівок. Як тільки туди приходить Україна на цю територію, як тільки ЗСУ деокупують територію, одразу люди повертаються до своїх будинків, люди повертаються у свої територіальні громади, у свої села, селища, до своїх міст. Починають будувати, ремонтувати, їм допомагають в цьому волонтери. Тому
Іпотеки – це класно, але і допомога в розміщенні людей тимчасовому, але на довгий термін умовно, вона б теж була, мені здається, набагато дієвішою. Люди б швидше поверталися до свого нормального життя, стабілізувалися б і починали розбудовувати те, що втратили, і готуватися до повернення до свого будинку. В Україні стартувала програма «Євідновлення». Українці можуть отримати кошти від держави на ремонт своїх домівок, які постраждали від війни. Кошти надаються, якщо житло пошкоджено через бойові дії після 24 лютого 2022 року. Розміщене на контрольованій Україною території, підлягає відновленню, не ремонтувалося самостійно. Кошти на відновлення квартир, приватних будинків та житлових приміщень, на будматеріали та ремонтні послуги. Для отримання допомоги треба зробити 6 кроків, повідомити про пошкоджене майно через дію, відкрити рахунок «Євідновлення», подати заявку про отримання допомоги, очікувати дзвінка комісії, яка огляне майно та встановить суму допомоги, дочекатися рішення комісії та отримати гроші на картку. Що ви хотіли побажати наостанок тим, хто нас дивиться? Можна я скажу? Так. Ви знаєте, я коли дивлюся, як там з Бахмута чи з Краматорська, не хочуть виїжджати, чи з сел, не хочуть виїжджати люди і кажуть, що ми тут прожили багато життя все своє, ну як я це будинок оцей брось, от говорять. А волонтери, які ризикують своїм життям, вони їм кажуть, ми заберемо вас, заберемо ваші тваринки ваші, ну ми все, ну вивеземо вас, ви спасете своє життя. Так хочеться сказати, їдьте. А от вони говорять так, про те, що а де ми, куди ми поїдемо, нам нікуди їхати, у нас немає коштів, не треба. Ніяких коштів, тому що, наприклад, в тому гуртожитку, де я живу, тут зразу всім вас забезпечують. Всім. Буде де спати в теплі, буде що поїсти, буде в першу чергу така, знаєте, як вас зустрінуть з такою теплотою. Саме теплотою. І всі ми, ті, хто вже тут мешкаємо, і ті, хто створюють нам умови, що ми трошечки відтаяли вже від того, що пережили. Тому виїжджати – це однозначно. Життя треба зберегти. І як ми сьогодні побачили, є кому допомогти, є українці, які допоможуть знайти дах над головою та прихистити. Дякуємо вам. Успіхів вам у вирішенні квартирного питання, у створенні шелтерів, у створенні смарт-квартир. Ваша допомога безцінна. Це був проєкт «Всі свої». Куди б і звідки ми не переїхали в Україні, ми всі свої. Зустрінемось.